У ролику обговорюємо, які дії має зробити кожен ФОП зараз перед закриттям року. Все детально покажу та поясню, тому переглядайте до кінця, щоб не опустити жодних деталей. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Дуже важливо станом на зараз, перед кінцем року, правильно підготуватися до закриття цього року. Я не буду обговорювати такі базові речі, як вчасно сплатіть податок чи подайте звіт, впевнений, що більшість з вас це і так знає. Але хочу окремо наголосити, що до сьогоднішнього моменту не треба ні ФОПам платити військовий збір, ні податковим агентам не треба стягувати військовий збір 5%. Законопроект 11416-д не підписано, він не набрав юридичної сили. Зосереджуся на супутніх речах, які є важливими, але часто залишаються без уваги. Ви знаєте, що ФОПам можна працювати тільки по тих кведах, які він собі обрав. У випадку, якщо він здійснює якусь діяльність, що не обрана як квед, це підстава для позбавлення спрощеної системи оподаткування, причому заднім числом з моменту, коли знайдуть порушення. Насправді, хоч і найкращий варіант, щоб ці кведи були додані до моменту оплати, наступний найкращий варіант – додати їх до закінчення року, щоб в річному звіті вони були присутніми. Типові помилки з кведами бачу наступні. По-перше, перевірте призначення платежу. Часто буває, що клієнти пишуть оплата за послуги в той момент, коли у вас взагалі немає кведу на послуги, а ви продаєте товари. По-друге, деколи пишуть взагалі випадкові речі, які не охоплюються вашими кведами, перевірте це, і за призначення платежів несете відповідальність саме ви як отримувач платежу. Тому ретельно пройдіться по всіх оплатах та зробіть висновки. Ну і по-третє, якщо у вас є оплати від ФОПів та юросіб, мають бути не лише кведи на роздрібну торгівлю, але й на оптову в тому числі. Четверта типова помилка, яку я бачу у інтернет-продавців. Додають тільки квед 4791 торгівля в інтернеті, при цьому не беруть коди квед на конкретні види товарів. Це теж помилка, по-правильному має бути квед і на інтернет-торгівлю, і на конкретний вид товарів, які ви продаєте. Наступне, що варто перевірити, це наші ліміти та коректність обрахунку доходів. Ми знаємо чіткі ліміти оборотів для ФОПів на першій, другій, третій групі. Також знаємо, що на загальній системі 1 мільйон обороту для того, щоб не бути платником ПДВ. І за цим треба прям детально слідкувати. Насправді, це перший рік, коли відбувається повна фіскалізація від початку і до кінця року всіх доходів, і тому треба правильно налаштувати спосіб обрахунку цих доходів. Варіант перший, якщо у вас один банківський рахунок, на який до вас приходять оплати, які частково фіскалізуєте, а деякі оплати на IBAN ви маєте право не фіскалізувати, то у вас найскладніша ситуація. Вже в кінці року, коли пройшло багато платежів на рахунок, важко зрозуміти, що ви фіскалізували, що не фіскалізували. Щоб вам порахувати дохід, треба додати всі нефіскалізовані платежі з виписки банку вручну, зробити Z-звіт з каси і додати до нього нефіскалізовані платежі. Це і буде вашим доходом для обрахунку звіту та відстеження ліміту обороту. Очевидно, формат, коли ви просто порахуєте касовий апарат чи просто додасте інформацію з каси та банку, абсолютно не підійде, бо це буде невірний алгоритм. Деякі платежі або задублюються, або не прорахуються. Найкращий з точки зору обліку ліміту варіант прорахунку доходів наступний. Або ж ви фіскалізуєте повністю всі оплати і на IBAN рахунок, і не на IBAN, і на що ви маєте повне право, тоді свій ліміт та звіт заповните загальну суму обороту з каси. Або варіант другий, ви розділили окремі рахунки IBAN, які не фіскалізуєте, інший рахунок, який фіскалізуєте, і додасте оборот з IBAN нефіскалізованого рахунку та Z-звіту з каси. Тоді отримаєте свій дохід та ліміт обороту. Важливо ще до закінчення року правильно налагодити облік доходів, щоб розуміти, чи немає у вас переліміту та бути готовим до заповнення річного звіту. Якщо ж ви бачите, що у вас виходить переліміт обороту ФОП ще до кінця року, ви маєте повне право його коригувати. Перелічу всі можливі варіанти корекції лімітів обороту ФОП. Готівкові чеки до 100 гривень можна скасовувати без жодних документів, чеки на суму понад 100 гривень можна скасувати тільки в разі наявності заяви від клієнта. Якщо у вас оплати на IBAN без чеків, їх теж можна провести назад як повернення клієнту за наявності заяви. Важливо повертати кошти з рахунку на рахунок. Закон пропонує перейти на вищу групу або загальну систему оподаткування у разі переліміту з наступного кварталу
після того, коли було виявлено цей переліміт. Це один з варіантів. Також ми можемо розглянути варіант договору комісії чи агентського договору, коли інший ФОП з вами, так би мовити, поділиться своїм лімітом, тобто в дохід ви собі включаєте тільки суму комісії від продажу товару чи послуги, а інший ліміт обороту за вартість товару чи послуги перекидаємо на іншого ФОПа. Ці варіанти дій бажано проробити саме до 31 грудня, тобто до кінця року, щоб це було максимально безпечно, логічно та зрозуміло. Для офлайн-торгівців, які здійснюють роздрібну торгівлю, дуже важливо бути готовим до фактичної перевірки на місці торгівлі. Це зараз насправді досить поширений тип перевірки, коли податківці прямо приходять до вас на вашу точку діяльності, роблять контрольну закупку і перевіряють питання фіскалізації та супутні до цього питання. На такій перевірці дуже важливо, по-перше, встановити повноваження перевіряючого інспектора. Він має мати обов'язково службове посвідчення, наказ та розпорядження на перевірку. По-друге, варто розуміти, що інспектор насправді має обмежену кількість питань і повноважень, які вам може виносити на фактичній перевірці. Він може перевіряти документи на оформлення працівника, може перевіряти касову дисципліну та касові чеки. Первинні документи може перевіряти тільки в разі продажу алкоголю, техніки, ювелірки та ліків. І, крім того, може перевіряти наявність терміналу на оплату картою. На фактичній перевірці інспектор не має права питатися випуску з банку чи будь-які інші документи, які йому просто заманеться. До речі, в мене є дуже гарний чек-лист про те, як проходити фактичну перевірку успішно. Покроковий алгоритм дій. Завантажити цей чек-лист можете в описі до відео, він вже поміг сотням підприємців. Також варто пройти дії для захисту себе від фінансового моніторингу, оскільки це питання зараз одне із найбільш болючих. По-перше, по можливості уникайте масового доступу до рахунків інших ФОПів. Завдяки цьому банки можуть вважати, що це сітка чи група компаній і можуть блокувати такі рахунки. По-друге, старайтеся свої обороти у ФОПа ділити планомірно протягом року, причому на різні банки. Один ФОП може відкрити рахунок в багатьох банках, і цим однозначно варто користуватися. По-третє, старайтеся знімати готівки з банку не більше, ніж 50% від суми загального грошового обороту підприємця. По-четверте, насправді ви не можете себе захистити від того, чи банк проведе фінансовий моніторинг, чи ні, бо ви насправді на це впливаєте мало. Але ви добре впливаєте на те, що ви будете повідомляти банку під час проходження фінансового моніторингу. Будьте готові показати, де ви продаєте товари чи послуги, тобто соцмережі, сайти, де орендуєте місце для здійснення діяльності. Будьте також готові надати первинні документи на закупку товарів чи інших якихось витратних матеріалів. Будьте готові пояснити, на що ви витрачаєте кошти як бізнес загалом та пояснити свою структуру здійснення діяльності. Важливо саме на довірі переконати банк, що ви займаєтесь законною діяльністю та належним чином платите податки без жодних зловживань. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.